Пані Івано, сьогодні Міллер заявив про те, що Північний потік вже остаточно добудовано. Ви, як голова Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції, чи будете ініціювати, можливо, підготовку заяви від Верховної Ради щодо підтримки України, європейських держав і того, щоб цей все ж таки потік північний не було запущено? Ви знаєте, я вважаю, що зараз мали би об'єднатися взагалі зусилля усіх гілок влади для того, щоб ми максимально використали, скажімо, можливості, які пов'язані з несертифікацією оператора, який повністю залежний від «Газпрому» у вигляді цього «Північного потоку-2». Ми зараз маємо активізувати свої зусилля, і знову ж таки мені не зрозуміло, на якому етапі вони зараз знаходяться стосовно цих консультацій, які уряд України, за якими звернувся до Європейського Союзу, для того, щоб, власне кажучи, обговорити цю проблему і знайти рішення, яке би було прийнятне насамперед для України і для Європейського Союзу. Ми спробуємо про це говорити з колегами і ініціювати, звичайно, можемо, але тут потрібно об'єднання не тільки тут потрібно об'єднання і позиції, і опозиції, та і влад, і монобільшості, і опозиційних фракцій, які налаштовані на боротьбу за державу Україна. Чи буде таке об'єднання, мені поки що тяжко сказати. Угу. Все ж таки, на парламентському рівні це питання буде підніматися? Я переконана, що буде. І це не тільки, знаєте, заяви Верховної Ради України. У нас є інші способи взаємодії з нашими партнерами за кордоном і з парламентами, починаючи з Європейського парламенту. Я якраз зверталася днями до голови нашої парламентської, до голови комітету, парламентського комітету асоціації, де я є першим заступником, щоб ми, власне, ініціювали розмову з нашими європейськими парламентарями, спільну, можливо, заяву і стосовно Північного потоку-2, і стосовно затримок кримських татар після їхнього повернення з Кримської платформи, і стосовно неприйняття і несприйняття ведення виборів Російської Федерації на території окупованого Криму і залучення українців з примусово виданими російськими паспортами на окупованих територіях Сходу. Тому в нас є велика кількість питань, які би ми мали зараз спільно з нашими європейськими партнерами піднімати і шукати однодумців. А також у нас є інші парламентські асамблеї, у нас є інші також двосторонні взаємини з різними парламентами. Але знову ж таки проблема полягає в тому, що парламентська більшість сьогодні недостатньо проактивна і чекає відмашок від Банкової. А якщо вони отримають, ми спробуємо штовхати. Якщо вони отримають відмашку від Банкової, то нам щось вдасться. Тут голос має України звучати сильно і цілісно, але поки що він достатньо слабкий.